3 мільярди в обмін на понад 12. Росія висуває свої вимоги на газових переговорах. В Одесі завершили опізнання жертв трагічної пожежі у місцевому коледжі. І вперше за 15 років в Україні провели операцію з трансплантації серця. Репортажі з Волині та інші актуальні події дня представляємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході країни окупанти знову кинули в бій 120-міліметрові міномети. Напередодні російські найманці випустили майже 40 мін по наших позиціях біля Луганського на Донеччині. З важкого озброєння обстріляли і Невельське. Загалом за минулу добу 12 ворожих атак. Сьогодні зранку бойовики поновили обстріли Невельського. Гаряче було також у районі Південного та Красногорівки. Противник вів вогонь із гранатометів та стрілецької зброї в українському війську без втрат. Слідчого Нацполіції, який продавав таємну інформацію до Росії, затримали співробітники Державного бюро розслідувань. За попередніми даними, той збував секретні дані з обмеженим доступом, що зберігаються у спеціальних автоматизованих системах. За такі послуги слідчому заплатили 16,5 тисяч гривень. Його взяли під час отримання грошей. У ДБР встановили, що це далеко не перший факт одержання винагороди правоохоронцем. Кіберкомандування Сполучених Штатів готує стратегію інформаційної війни на випадок втручання Росії в американські вибори наступного року. Про це повідомило видання Washington Post із посиланням на високопосадовців у Пентагоні. Стратегія передбачає, зокрема, розкриття конфіденційних даних вищого російського керівництва та еліти, а ще поширення дезінформації, щоби сприяти суперництву всередині уряду та владних еліт РФ. При цьому спецоперацію проведуть лише за згоди міністра оборони США. У сирійській провінції Ідліб триває наступ урядових сил за підтримки російського контингенту. За 10 днів ескалації загинули 86 цивільних, із них 21 дитина. Такі дані передає Сирійська мережа справ людини, неурядова організація, яка фіксує втрати під час сирійського конфлікту. Обстріли провінції посилилися всередині грудня, попри оголошення ще в серпні перемир'я. Підконтрольні Башару Асаду війська за підтримки російських військових намагаються відбити регіону повстанців. Через це цивільні громадяни масово втікають до Туреччини. Черговий раунд переговорів України і РФ щодо транзиту газу триває у Відні. Як заявив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко, сьогодні Київ та Москва планують остаточно узгодити умови транзиту російського газу до Європи через територію України. Кожна сторона має свої проєкти договорів, а підписати потрібно лише один комплект, додав Вітренко і наголосив, що поступатися національними інтересами Київ в жодному разі не буде. Нагадаю, тиждень тому у рамках переговорів у форматі Україна-ЄС-Росія сторони підписали протокол, який передбачає виконання низки домовленостей. Зокрема, новий контракт укладуть на 5 років із можливістю подовження до 10. «Нафтогаз» отримає від «Газпрому» 3 мільярди доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу, але натомість Україна має відмовитися від вимог стягнути з «Газпрому» 12 мільярдів 250 мільйонів доларів за рішеннями антимонопольного комітету України та Господарського суду Києва від 2016 року. Експерти ідентифікували тіла усіх 16 загиблих у результаті пожежі в Одеському коледжі економіки. Останнім опізнали директора Інституту морської біології, доктора біологічних наук Бориса Олександрова. Церемонія прощання відбудеться завтра. Ну а сьогодні прощалися із двома іншими жертвами трагедії – 16-річними студентками коледжу Катериною П'яночкіною і Юлією Маркіною. Нагадаю, 14 грудня пожежа в навчальному закладі забрала життя 16 людей. Під домашнім арештом досі перебуває директорка коледжу. Їй висунуто підозру у службовому недбальстві. На Дніпропетровщині оголосили попередні причини трагічного інциденту, який минулого тижня забрав життя одного пацієнта лікарні міста Кам'янського. Ще шестеро зазнали різкого погіршення здоров'я, одна з постраждалих зараз у критичному стані. Усі ці пацієнти лікарні, включно з померлою, пройшли через операції, і саме після хірургічних втручань людям ставало зле. Що спричинило трагедію та в якому стані зараз пацієнти, розкаже моя колега Олена Мендалюк.
Станіслав Токуренко – один з постраждалих пацієнтів. Пригадує, на другий день після операції йому різко стало зле. Проведені аналізи засвідчували погіршення стану. Після операції все було нормально. І от це случилося, що аналізи там лише. Ну, тут забрали нас сюди. Там нам нічого не говорили, дівчатки. Нічого не говорили. Після операції у 9-й лікарні Кам'янського до обласної лікарні імені Мечникова екстрено евакуювали 7. За словами головного лікаря Сергія Риженка, усі пацієнти прибули у тяжкому стані токсичного шоку. Всі наслідки, які виникають після таких отравлень, це поліорганна недостатність. Що це таке? Коли почки, печень, серце без лікарств перестають працювати. От іменно з цими симптомами поліорганної недостатності всі ці хворі поступали в лікарню Мечникова. Найчастіше з пацієнток 41-річну жінку медикам врятувати не вдалося. Досі у складному стані ще одна пацієнтка, її вдалося лише вивести з коми. Ще троє одужують, 2 вже виписали. Поки що помилок у діях кам'янських лікарів медкомісія не виявила, підозрюючи, щось було не гаразд із препаратом для наркозу. І сроки годності препарату, дії препарату, і зберігання препарату відповідали тим режимним положенням, які існують в лікарні. Я знаю точно, цей препарат закупався не централізовано. На час проведення усіх експертиз та розслідування препарати, які використовувалися під час операції у кам'янській лікарні номер 9, вилучили. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Уперше за 15 років в Україні здійснили пересадку серця. Трансплантація успішно пройшла на Волині, у Ковелі. Донором став чоловік, який помер у результаті нещасного випадку. Родичі дали згоду на забір органів. Оперували в районній клініці, бо донорське серце неможливо було доправити до столиці. Усе відбулося у ніч на Різдво, тож свій порятунок врятований пацієнт називає дивом. Хто він та як почувається, у матеріалі моїх колег. Як ви себе почуваєте зараз? Дуже прекрасно. Прекрасно. Друге рождення від Бога. На Різдво. Ще один день народження у Василя Міговки із Закарпаття. У чоловіка в грудях віднедавна б'ється нове серце. Йому провели трансплантацію. Якби народився новий світ, то, як сказати, дуже вдачно вийшло в течение 2 години. І всіх узнати, і з усіма розмовляти. Цілу ніч до утра розмовляв. Я будто почувствувався, як точно казав, якби народився, що я не чувствую, що... На трансплантацію наважилися лікарі у Ковальській районній лікарні. Сюди напередодні доставили пацієнта, у якого практично не було шансів на порятунок. Родичі погодилися, щоб він став донором. Його серце підійшло Василю Міговці, який перебував на лікуванні в столичному інституті серця. Однак орган доправити в Київ не змогли, тож хворого повезли до Коваля. Якщо інші органи можуть жити, зберігати свою функціональну активність і бути придатними до трансплантації довший час, то для серця треба вкласти в 4 години. Тобто це доставити серце до реципієнта і трансплантувати його. Виїхали до Ковеля і столичні хірурги на чолі з директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ми, щоб виграти час, взяли пацієнта в операційну, підключили. За той час, поки бригада їхала, ми частково виділили серце і чекали на реципієнта, який приїхав з бригадою, і в іншій операційні відбувалась трансплантація забраного серця. 4 години надскладної операції, і серце починає битися в новому тілі. Після операційному періоді ми були опасіння, що серце донорське буде працювати погано, так як воно декілька пострадало від ішемії, але в принципі все було у нас стабільно, був нормальний тиск. Лікар запевняє, зараз стан пацієнта стабільний. Тиск пацієнта зараз 145 на 74, сатурація 98 і пульс 100. Це норма? Це норма, все добре. Він на підтримуючих препаратах зараз, і це все нормально, дуже хорошо. У нього гемодинаміка стабільна повністю. Ще місяць реабілітації Василь проходитиме в столиці. Сьогодні його реанімобілем доправили в Інститут серця. Поки для України ця трансплантація – унікальний випадок. Востаннє пересадку серця проводили 15 років тому. Відтоді черга людей, які чекають на другий шанс жити, розтяглася на тисячі. Лише на нове серце чекають понад 2500 українців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Волинська область.
До інших тем. Із нового року на українців чекають зміни у користуванні супутниковим телебаченням. Із 1 січня сигнали щонайменше 24 каналів буде закодовано. Тож, чого чекати власникам супутникових тарілок і що потрібно зробити, щоб, як і раніше, дивитися звичні канали? Відповіді почуємо від Богдана Вербицького. У новий рік з новими правилами. Вже з 1 січня, згідно з вимогами законодавства, супутникові сигнали щонайменше 24 українських каналів закодують. І звичні програми, серіали та навіть новини будуть під шифровкою. Зокрема, на телеканалі «Інтер». Кодування супутникового сигналу – це, в першу чергу, требування європейського і українського законодавства. В більшості європейських країн телеканали вже давним-давно закриті на спутники. Тож кого стосуватимуться нові правила? Передусім власників супутникових тарілок. Кодування коснеться тільки тих зрителей, хто зараз приймає відкритий спутниковий сигнал. І таких користувачів більше 4 мільйонів домогосподарств. Наразі всі вони ловлять супутниковий сигнал через тарілки безкоштовно та без обмежень. Однак вже з 1 січня такий безліміт закінчиться. Сигнали заблокують. Вихід – користуватися кабельними або цифровими приймачами. Ми позаботились, щоб це ніяк не повлияло на абонентів ефірного цифрового телевидіння Т2, кабельного IPTV і OTT телевидіння. Якщо ж у вас вже стоїть тарілка, необхідно докупити цифровий тюнер з маркуванням УТБ. На відміну від старого, саме він розпізнає та розкодовує новий шифр українських каналів. Придбати його можна в інтернеті або в магазинах техніки. Наступний крок – укладання угоди з офіційними супутниковими провайдерами. Їх в Україні два – Екстра ТІВІ та Віасат. Якщо тарілки немає, альтернатива – цифровий приймач Т2 або кабельне. Богдан Вербицький, новини, телеканал «Інтер». Далі трохи про клімат та погоду. От якщо через теплу зиму ви все ще зовсім не відчуваєте святкового настрою, просто згадайте, що комусь іще гірше. Ведмеді ніяк не можуть заснути у Карпатах. 32 клишоногих у Синевирському національному парку через теплу погоду не можуть залягти у барлоги. За словами співробітників, інстинкт спрацьовує лише при мінусових температурах. Допомогти ведмедям заснути може справжня зима, яку в Карпатах очікують зо дня на день. Ну, щоправда, після Нового року синоптики знову прогнозують потепління. Ну а тим часом, якщо вірити прогнозам, зимова погода таки суне на українські терени. Киян вже попередили про погіршення погодних умов. Вже цими вихідними у столиці очікують сніг, мороз та навіть хуртовин. «Київавтодор» просить водіїв не паркувати автівки на узбіччях та бути обачними на автошляхах. Та за можливості, головне, утриматися від поїздок. Комунальники обіцяють вчасно реагувати на опади та розчищати дороги. Північ Індії скував справжній зимовий холод. У штатах Утар-Прадеш та Пенджаб стовпчики термометрів спустилися до 2 градусів за Цельсієм. Місцеві до такої погоди не звикли. Вони кутаються у вовняні ковдри і гріються біля багать. На вулицях волонтери роздають гарячі напої. Навіть мінімальні заморозки в Індії – це загроза для тисяч людей, адже чимало індусів живуть у нашвидкуруч зведених халупах без опалення. Останнє цього року повне сонячне затемнення спостерігали жителі Азії. Тисячі людей в Індії, Індонезії, Саудівській Аравії та на Шрі-Ланці вийшли на вулиці, аби помилуватися рідкісним явищем. Водночас взялися на практиці перевіряти поширене місцеве повір'я, за яким лише у період сонячного затемнення можна поставити яйце на землю загостреним кінцем донизу. Фізики у цьому питанні більш прагматичні. Такий фокус можна утнути у будь-яку пору. Трильйон під матрацами. Чи правда, що в Америці пропала астрономічна сума готівкових доларів? Хвилюється місцева преса. Пояснення довелося зараз давати особисто міністру фінансів США. Куди ж поділися гроші? Дмитро Онопченко розібрався в ситуації. На цій фабриці в самому центрі Вашингтона друкують долари. 7 мільярдів купюр на рік. З конвеєра сходять аркуші по 18 банкнот. Їх потім лише розрізати треба і номери нанести. При собівартості однієї купюри всього 10 центів. Виготовляють різний номінал, але здебільшого сотні. Це найпопулярніша у всьому світі банкнота. Цехів таких всього 2 в Америці, другий розташований у Форт-Ворт в Техасі. Влада давно планує столичну фабрику реконструювати і перенести за місто. Із міркувань безпеки хочуть навколо новий периметр звести і у зв'язку з новими викликами. Адже, як пишуть ЗМІ, центробанки всього світу щороку додають у економіку до 100 мільярдів доларів електронних грошей. А ось аналогічні суми готівки
готівки і дорогоцінних металів з обігу зникають. Дізнавшись про цю статистику і помноживши на кількість років, американська преса якраз і нарахувала, що паперові 100-доларові купюри на, зверніть увагу, 1,5 трильйони кудись поділися, тобто зникли, адже в обігу їх немає. І ця історія про зниклий трильйон була у багатьох ЗМІ, просто відповіді на неї не давали. Фінансове питання цікавить усіх, тож, скориставшися тим фактом, що в прямому ефірі у них має бути міністр фінансів Сполучених Штатів, ведучий Fox News, хоч і домовлявся говорити про інші теми, все одно запитав про зниклі гроші. 100-доларові купюри в основному пропали, їх доля невідома. І виникає питання, а що сталося з 1,5 трильйонами готівкових доларів у купюрах по 100 доларів? Все стає цифровим, всі платежі електронні, але попит на американську готівку лише зростає. І ці 100-доларові купюри просто складені в банківських скриньках по всьому світу. І, зокрема, в країнах з нестабільною економікою ви можете тримати долари і нічого не втрачати. Так що по всьому світу дуже багато бенджамінів. Тобто Мнучин все-таки впевнений, гроші нікуди не зникли, навіть якщо їх переміщення у казначействі і простежити не можуть. Просто вони у людей на руках, в банках і, так би мовити, під матрацами. За офіційною статистикою, до 80% 100-доларових банкнот обертаються зараз за межами Сполучених Штатів. Служби фінансового моніторингу по всьому світу роблять це можливе, щоб безготівкових операцій ставало більше. Так простіше і транзакції тримати під контролем, і з несплатою податків боротися. Але для Сполучених Штатів вільне поширення готівкових доларів – питання принципове. Мінфін якраз максимально зацікавлений в тому, щоб в різних куточках світу люди гроші в готівці зберігали. Тобто, з одного боку, сенсації не сталося, адже Мнучин підтвердив, що гроші нікуди не зникли, просто люди по всьому світу тримають їх на чорний день. Ну, а з іншого боку, сенсація якраз у тому, як багато доларів знаходиться за межами Сполучених Штатів. І як сильно наше з вами життя, не тільки країн, але і пересічних людей, залежить від економіки Сполучених Штатів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну, тепер від західних союзників до східних сусідів. Млинці з лопати, олів'є з бетономішалки. Новий спосіб приготування радянського новорічного салату вигадали в російській Самарі. Працівники інтернет-магазину будівельної техніки змішали компоненти олів'є у бетономішалці. Відео процесу за кілька днів стало вірусним. До слова, 5 років тому за подібну витівку у Данії закрили фірму, що готувала їжу для пацієнтів лікарень. Але то в Данії. А за парєбріка славляться оригінальним способом не лише приготування, а й подачі страв. Пам'ятаєте, 2015 року у Ставрополі під час святкування Масниці людей пригощали млинцями із совкових лопат. Лондонські безхатьки відсвяткували Різдво у міській раді. Столична влада влаштувала частування, аби люди почувалися не такими самотніми цього святкового дня. Адже у Британії його прийнято відзначати в колі сім'ї. Як допомагають безпритульним у столиці та чи достатньо цієї допомоги для зменшення рівня бездомності, розкаже Світлана Чернецька. У лондонській мерії чути гудіння фенів та клацання ножиць. До перукарів шикуються черги. Сьогодні усі їхні клієнти – люди вулиці, без постійного місця проживання та доступу до елементарних послуг. Я з нетерпінням чекаю на результат стрижки. Впевнений, він буде відмінний. Абдул останні 10 років живе просто неба. Він радо прийняв запрошення на різдвяний захід. Адже тут не лише нагодували обідом із 3 страв, але й перевірили зір та слух. Навіть собаки безпритульних побували на огляді у ветеринарів. У моєму рідному місті не було жодної допомоги таким людям, як я, котрі опинилися без даху над головою. Ти вічно наодинці зі своїми проблемами, а ось тут завжди знайдеться підтримка. У Лондоні дійсно десятки благодійних організацій, які займаються проблемами безхатьків. А міська рада за останні роки вдвічі збільшила фінансування програм для допомоги нужденним. Їм знаходять дах над головою та сприяють працевлаштуванню. Бездомність – надзвичайно травматичний досвід. Це як колючий дріт. Коли ти лізеш по ньому, твій одяг рветься і залишається на колючках. Так само і з безпритульністю. Навіть якщо тобі вдається знайти дах над головою і проходиш процес реабілітації, частина тебе назавжди залишається на вулиці. Девід Тові – це приклад щасливої історії. Він роками жив просто неба, але завдяки допомозі благодійних організацій став на ноги. І навіть знайшов себе у мистецтві. На цій різдвяній зустрічі він ділиться досвідом із тими, з ким ще недавно ділив місце під лондонськими мостами.
Сьогодні я почув чимало історій, як у людей життя пішло шкереберть, бо вони втратили роботу, пішли з сім'ї, мали проблеми з психічним здоров'ям, тож вони стали бездомними. Але також я почув чимало позитивних історій, коли життя людей змінювалося на краще завдяки допомозі небайдужих. Щоправда, позитивних історій набагато менше, адже незважаючи на усі зусилля столичної влади та благодійників, Лондон залишається рекордсменом країни із кількості безхатьків. За минулий рік вона збільшилася майже на 20%. За останніми підрахунками, у столиці близько 9 тисяч людей, які ночують просто неба. Це вдвічі більше, ніж 10 років тому. Взимку турбота про безпритульних традиційно зростає, насамперед через похолодання. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». А команда волонтерок із польського Любліна влаштувала до Різдва акцію. Вона зв'язала кілька сотень зимових шапок і шарфів для нужденних. Як працювали добрі феї і що отримали за свою роботу – у нашому наступному матеріалі. У метро, в кафе і на роботі. Волонтерки з Любліна більше місяця працювали, не покладаючи рук. Івона – одна з авторок доброчинного задуму. Каже, нанизувала петлі щоранку по дорозі на роботу. Щоразу, коли трапляється вільна хвилинка у транспорті чи вдома, я беруся за в'язання. Бо я знаю, багатьом людям потрібна моя робота. Зимові шапки і шарфи призначені для нужденних. Тих, хто залишився без заробітку чи й без даху над головою. Сьогодні в нас є робота і дім, але хто знає, що може трапитись завтра. Тому варто допомагати одне одному. До того ж, це весело і приємно. Такий девіз нашої акції. До доброї справи майстрині долучили і юних помічників. Завітали до одного з люблінських дитсадків, аби навчити малят в'язати і піклуватися про інших. На жаль, є дуже багато байдужих людей. Вони кажуть, що не мають часу займатися благодійністю. Насправді ж, я думаю, що кожен може знайти час. Головне – бажання. Таку акцію рукодільниці влаштовують удруге. Торік до Різдва сплели близько 200 зимових наборів. Цьогоріч на різдвяній благодійній вечері роздали не менше. Сподіваюся, що наші подарунки сподобаються. Людям служитимуть довго і добре зігріватимуть їх взимку. Адже ми вкладали в них часточку своєї душі. А взамін теплим сюрпризом трудівниці отримали щиру подяку. Дуже приємно одягати ці речі, бо люди виплели їх власноруч із любов'ю, неначе поділилися з нами своїм теплом. Це чудова акція. Тут справді святкова атмосфера. Я надзвичайно зворушений і вдячним цим людям. Про акцію польських волонтерок через соцмережі дізналися доброчинні організації з Британії та Нідерландів. І теж забажали долучитися до ініціативи в майбутньому. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». На різдвяному столі гусаки з яблуками, солодкий пиріг штолен, а на талії кілька нових сантиметрів. Німці вже почали скидати зайву вагу, набрану за свята. Як саме, розкаже Тетяна Логунова. Після різдвяного столу на пробіжку, аби скинути зайві кілограми, набрані під час святкового частування. На Різдво німці ласують гусаком із яблуками, картопляним салатом, ковбасками і солодкими кексами. І уся ця їжа, м'яко кажучи, аж ніяк не дієтична. 5 кілометрів лісом колону бігунів очолює Санта-Клаус. Решта учасників міні-марафону теж намагаються вдягти щось святкове. І головне – добігти до кінця. Це просто фантастично. Сьогодні зранку йшов дощ, а під час забігу вийшло сонце. І я радий, що долучилося так багато людей. Бажаю усім зустріти Новий рік здоровими. Якщо чесно, я гусака цього року не їла, але вирішила побігти за компанію. І це чудово. Веселого Різдва! А цій групі більше до душі водні процедури. До того ж, водичка цієї зими незвично тепла. Плюс 5 градусів. Вода освіжає, але вона не холодна. Витримуєш без проблем. Наскільки я пам'ятаю, минулого року цієї пори озеро вже взялося кригою. Але зими справді стають все теплішими. І нагода скупатися в ополонці випадає максимум двічі на рік. Обов'язковий атрибут різдвяного купання – святковий дрес-код. Крім купального костюма, кожен має запозичити щось з гардеробу Санта-Клауса. Наприклад, вбратися у червону шубу, причепити білу бороду чи надягти шапку. –
Після купання – різдвяні пісні і серйозні розмови про екоактивістку Грету Тунберг і її боротьбу зі змінами клімату. Грета має рацію, вірніше науковці, яких цитує Грета. І ми теж вже помічаємо це глобальне потепління. Скільки у нас сьогодні? Повітря – 6 градусів тепла, вода – десь 5. Хіба ж це холодно? Наступного разу берлінські моржі купатимуться у січні, у перший день нового року. Синоптики обіцяють сніг. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І на цьому випуск завершено. Нагадаю, рівно о 20-й на вас ще чекатиме випуск «Подробиць». Не пропустіть, це будуть остаточні підсумки сьогоднішнього дня. А ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре!